Доброго ранку всім. Мене звати Олена, я комунікаційна менеджерка в Прозоро. І сьогодні я вас вітаю на бізнес-сніданку про функціонал 24 години та на виправлення помилок та необхідність обґрунтування аномально низької ціни. І ми також будемо говорити про практику антимонопольного комітету та Держаудитслужби щодо цих нововведень. Спікер сніданку Ніна Абаїмова, уповноважена особа першої централізованої закупівельної організації в Україні ДУ «Професійні закупівлі». Ніна, доброго ранку, я передаю вам слово. Доброго ранку, дякую, Олено. Рада вітати всіх наших слухачів нашого бізнес-сніданку. Рада сьогодні виступати на запрошення Прозоро. Як вже сказала Олена, наш бізнес-сніданок присвячений темі аномально низьких цін, функціоналу виправлення помилок учасниками. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, які помилки дозволено виправляти учасникам, як це правильно робити, яка на сьогоднішній день уже склалась практика антимонопольного комітету як органу оскарження, моніторингу, а також поговоримо про обґрунтування аномально низьких цін і дамо відповіді на запитання та інше. Інформацію, яка наразі в мене є, яку я хочу з вами поділитися. Хочу звернути увагу, що у нас сьогоднішній бізнес-сніданок присвячений допомозі саме учасникам, як правильно підготуватись зі своєю пропозицією, як трактувати ці норми закону, які стосуються 24 годин виправлення помилок та аномально низьких цін. Тому в основному всі рекомендації будуть для них. Але думаю, що і замовники для себе також багато чого цікавого винесуть. Будь ласка, всі слухачі нашого учасника, нашого семінару, можуть задавати свої запитання, які у вас є, під постом з нашою онлайн-зустрічю такою. Наразі я виводжу презентацію на екран. Олено, прошу, підкажи, чи все видно, все добре, що ми можемо починати. Ну, думаю, що добре, що все видно. Наразі будемо говорити з вами про аномально низьку ціну. Що ж таке аномально низька ціна? Це, як ми знаємо, по визначенню в законі є ціна, яка є меншою на 40 або більше відсотків від середньоарифметичного значення ціни тендерних пропозицій інших учасників на початковому етапі аукціону. Або ж, яка являється меншою на 30 або більше відсотків від наступної ціни тендерної пропозиції за результатами аукціону. Таке визначення у нас наведено в статті 1 закону. І що ми маємо розуміти, аномально низька ціна спрацьовує незалежно від бажання замовника, від його якихось дій, завантажень протоколу чи визначення в системі. Тобто вона визначається електронною системою автоматично і за умови наявності, коли на торги приходять не менше двох учасників, які подали свою тендерну пропозицію щодо предмета закупівлі або ж його частини. Зверніть увагу, що наразі функціонал аномально низької ціни працює лише у конкурентних процедурах, тобто у спрощених закупівлях його немає. Згідно з нашою статтею 29-ю частиною 14 закону, учасник має надати протягом одного робочого дня з дня визначення найбільш економічно вільної тендерної пропозиції обґрунтування у довільній формі щодо цін або вартості відповідних товарів, робіт і послуг, які надаються згідно його пропозиції. Наразі ви бачите на екрані, яким же чином виглядає саме на сайті. Хто ще не стикався з такою ситуацією, шановні учасники, коли вашу пропозицію визначили аномально низькою, наразі ви бачите, яким чином буде виглядати в такому разі визначення аномально низької пропозиції. Тобто на даному у нас слайді є кілька учасників і перша ціна, яка найбільш економічно вигідна, вона менша на 42,3% від середньоарифметичного значення цін тендерних пропозицій інших учасників. Наразі внизу екрану ви бачите QR-код, тобто ви можете наразі навести камери своїх телефонів, наприклад, і у вас з'явиться посилання на саме цю процедуру закупівлі. Ви можете навіть зайти, передивитися, яким же чином відбулася ситуація, яким чином обґрунтовував саме учасник свою аномально низьку пропозицію таку. І в даному випадку для учасника спрацьовує індикатор. На сайті з'являється таке повідомлення, так що обґрунтування аномально низької ціни необхідно завантажити до такого-то дати. Повідомлення
визначає, на який саме показник, тобто це 40% менше або 30% менше. І саме тому учасник має вже можливість, виходячи з цього повідомлення, завантажити обґрунтування аномально низької ціни. Звертаю вашу увагу, що оскільки система автоматично, самостійно визначає, що ця ціна аномально низька, то ви не маєте чекати дій якихось замовника для того, щоб завантажити таке обґрунтування. Тобто ви маєте чітко визначати, що коли відбувся аукціон, тобто да, ми розуміємо, що найбільш економічно вигідна ціна визначається за результатами аукціону, якщо ваша аномально низька ціна підсвічена така в системі, то ви маєте протягом визначеного строку завантажити інформацію протягом одного робочого дня, завантажити інформацію обґрунтування, чому саме ваша така ціна набагато нижча, чим визначені інші ціни тендерних пропозицій інших учасників на початковому етапі або ж від попередника ви нижче стали. І зверніть увагу, що строк рахується саме від коли завершився аукціон, так? Тобто і система сама його вираховує. Що ж можна зазначити саме зараз одну хвилинку. Що ж можна зазначити в обґрунтуванні? Дуже часто стикаємося з таким питанням, яким чином обґрунтувати саме учаснику його аномально низьку ціну? Що має бути в обґрунтуванні, яким же чином його викладати? В даному випадку у нас законодавець навіть передбачив, що обґрунтування аномально низької ціни може містити інформацію про досягнення економії завдяки застосованому технологічному процесу, наявність якісь сприятливі умови, за яких учасник може поставити товари або ж надати послуги. Це до цього відноситься і спеціальна цінова пропозиція, знижка учасника, а також отримання учасником державної допомоги згідно з законодавством. З практики, які саме підстави обирають учасники для того, щоб визначити і обґрунтувати таку свою низьку ціну. Тобто це і економічні особливості виробничого процесу, способу, яким виконуються роботи або ж надаються послуги. Це ті технологічні рішення, інноваційні, ефективні методи, які забезпечують значну економію порівняно з конкурентами або будь-які інші виключні сприятливі умови, які доступні для учасника під час виконання договору. Це може бути і оригінальність робіт, матеріалів, послуг, які пропонуються учасником. Це особливості залучення працівників, джерел походжень матеріалів, обладнання або устаткування, віддаленості від місця поставки, виконання робіт або ж надання послуг. Це інформація щодо економічних, технологічних, організаційних особливостей роботи залучених субпідрядників, якщо ви їх залучаєте, наприклад, до надання послуг або ж виконання робіт. Це також витрати учасника на виробництво, постачання, підготовку до виконання робіт або ж надання послуг, які можуть бути значно нижчими, ніж зазвичай, у разі, якщо учасник уже виконує аналогічний контракт, тобто коли він вже здійснює поставку таких товарів, і він, наприклад, може здійснити збільшення об'ємів, ефект масштабування також дає можливість при закупівлі таких матеріалів дати замовнику набагато нижчу ціну. Також учасник, який намагається вийти, наприклад, на новий ринок, він може свідомо зменшити свою ціну, ціну своєї тендерної пропозиції, в тому числі за рахунок зменшення норми прибутку, так, тобто того доходу, який він має отримати. І це може бути дійсно проявом здорової конкуренції, коли він намагається зайняти своє місце на цьому ринку. Звичайно, також при цьому пропозиція учасника має відповідати вимогам, стандартам і іншим умовам, які передбачені у тендерній документації саме замовником. Зверніть увагу, що зачасту може бути причиною аномально низьких цін такий збіг, коли саме невірне визначення самим замовником очікуваної вартості предмету закупівлі може призводити до того, що запуститься механізм саме аномально низької ціни, коли ваш конкурент або конкуренти, наприклад, використають ситуацію, коли дійсно поставлять таку ж ціну, яка і очікувана вартість. І в такому разі ви втрапите в ситуацію, тобто, що дійсно ваша
низька ціна буде визначена аномальною. І в такому разі ви можете скористатися відповідно також обґрунтуванням, таким як середньоринкові ціни, які ви можете надати зріз по ринку замовнику в своєму обґрунтуванні з посиланням на джерела, з яких ви взяли цю інформацію про середньоринкові ціни саме на аналогічний товар у інших постачальників, які існують на ринку. Щодо наступного нашого по обґрунтуванню, я думаю, зрозуміло. Наразі ми з вами зупинимося щодо строків подачі обґрунтування. Як зазначено законодавцем, тобто учасник надає протягом одного робочого дня з дня визначення найбільш економічно вигідної тендерної пропозиції. До речі, це може бути не лише аукціон, також якщо вашого попереднього учасника, який надав найбільш економічно вигідну пропозицію, ніж ви, відхилили, то наступною система автоматично визначить вашу найбільш економічно вигідну пропозицію. І в такому разі вже ви, якщо знову ж таки її підсвітить як аномально низьку, ви маєте надати обґрунтування також протягом одного робочого дня. Обґрунтування ви надаєте в будь-якому разі у довільній формі. І в даному випадку звертаю вашу увагу, що законодавець визначає кілька варіантів дій саме для замовника. Тобто, якщо ви не надали взагалі обґрунтування, у законі прописано для замовника зобов'язання вас відхилити. Тобто, якщо ви якимось чином не побачили, що ваша ціна визначена аномально низькою, майданчик вам не прислав повідомлення, чи ви не встигли його завантажити, це вже буде повністю в законі передбачено, обов'язковим чином вас відхилять. Або ж, наприклад, коли ви обґрунтування завантажили на другий робочий день. Це є вже порушенням строків надання такого обґрунтування, і в такому разі замовник також вас відхилить. Також передбачено ще у замовника право на визначення належне обґрунтування подано або ж неналежне. Так, і в даному разі законодавець передбачив, що якщо учасник не надав належного обґрунтування, так, тобто якщо замовник визначив обґрунтування, надане учасником, як неналежне, в такому разі замовник також може відхилити саме таку пропозицію з аномально низькою ціною. І в даному разі звертайте, будь ласка, увагу, обґрунтовуючи саме свою аномально низьку ціну, спирайтеся не на якісь ваші домисли, думки, а дійсно проводьте такий аналіз ринку. Надалі ми розберемо кілька кейсів, які саме й говорять про те, яким чином обґрунтовувати свою аномально низьку ціну, яким чином це робили інші учасники. Наразі також ще один такий приклад, ви бачите на екрані та ситуація, яка я попередньо сказала, але не знаю, що було причиною того, що сталася така, не подав учасник обґрунтування аномально низької ціни. На даному кейсі ви бачите, що саме було надано можливість надати обґрунтування аномально низької ціни. Однак в даному випадку цікава ситуація тим, що очікувана вартість визначена замовником, тобто складає 157 тисяч 500 гривень, і один із конкурентів зазначив свою ціну своєї пропозиції, точно таку, як і очікувана вартість. І в даному випадку деякі учасники, от по практиці, вони читають закон, розуміють про те, що йому потрібно бути там не менше, ніж 40% або там 30% від наступного учасника. І він поставив на 30% від наступного учасника, думаючи про те, що все-таки може очікувана, він не буде ставити очікувану вартість, він поставить вартість менше. Але навіть за результатами аукціону конкурент не знизив свою ціну, тобто вона лишилася такою, як і була, дорівнюючи очікуваній вартості, і саме його ціна була визначена як аномально низькою ціною. Оскільки це, як ви бачите, проводилась закупівля ще на початку липня, на той момент учасник не побачив все ж таки, що йому потрібно довантажити обґрунтування аномально низької ціни, не встиг його довантажити, відповідно, його пропозиція була відхилена. Тому, будь ласка, під час того, як ви визначаєте ціну, шановні учасники, розумійте того, що може бути, коли ви вираховуєте свою ціну, вважайте на такий ще аспект, як ось в цьому кейсі.
Так, і щодо наступного нашого слайду. Трішки в мене не допрацювала анімація. Так, і щодо практики антимонопольного комітету про відхилення аномально низьких цін. Практики наразі не так багато, однак в переважній більшості своїй антимонопольний комітет стає на бік скаржника. Тобто, коли ми маємо ситуацію, що учасник надає обґрунтування своєї аномально низької ціни, і замовник визнає таке обґрунтування неналежним і відхиляє пропозицію такого учасника, відповідно, при скарзі учасника на такі дії замовника в антимонопольний комітет, він все-таки стає на його бік. От наразі ви бачите на екрані один із кейсів по закупівлі страхових послуг. В даному випадку замовник захотів страхувати своїх медичних працівників на випадок захворювання вірусом COVID. Відповідно, по цій закупівлі було подано дві скарги з обґрунтуванням. Наразі ви бачите обґрунтування першої скарги на екрані, так, що аномально низька ціна була обґрунтована ефективністю виробництва, низькими витратами на ведення справи, автоматизацією і оптимізацією бізнес-процесів. Однак замовник відхилив за неналежність обґрунтування такої аномально низької ціни, а скаржник в своїй скарзі з свого боку зазначив те, що законом не визначено виключного переліку документів і форму, які можуть бути обґрунтувані аномально низької ціни тендерної пропозиції. І знову ж таки, поняття належне чи неналежне обґрунтування – це являється суто оціночною категорією, яку замовник невірно застосував під час прийняття рішення. Замовник, в свою чергу, відбивався тим, що загальний страховий платіж за договором складатиме 398 тисяч гривень на 2 тисячі осіб. Очікувана вартість 1 мільйон гривень даної закупівлі. Скаржник же ж під час торгів знизився від 1 мільйона на майже 400 тисяч гривень. Тобто більше, ніж на 60% понизив свою ціну. І в випадку, коли захворіє, наприклад, в штаті 2 тисячі осіб, у замовника працює 20 осіб, це виплата 400 тисяч гривень, майже та вартість послуг, які він собі визначив. А в разі, якщо захворіють ковідом 100% працюючих людей, то це виплата майже 40 мільйонів гривень. І замовник говорив про те, що йому потрібно мати можливість цього обґрунтування визначити платоспроможність страхової компанії, здатність страховика відповідати за своїми зобов'язаннями. І навів норми закону про те, що законом про страхування визначено умови, які забезпечують відповідний рівень платоспроможності страхової компанії, це і наявність сплаченого статутного фонду, і наявність гарантійного фонду, створення страхових резервів і так далі, і так далі. Однак, з наведеного обґрунтування скаржника цієї інформації він не побачив. До того ж, у своїй позиції замовник відзначив, що не надано інформацію на підтвердження виконання аналогічного договору, що це також слугувало підставою для відхилення такого учасника, оскільки він не надав повну всю інформацію. Однак антимонопольний комітет зазначив, що тендерна документація не містила окремих вимог щодо порядку формування ціни пропозиції учасника і, відповідно, порядку формування обґрунтування аномально низької ціни такої пропозиції. Тобто, в даному випадку саме антимонопольний комітет став на бік скаржника. Також цікава ця справа тим, що антимонопольний комітет сказав, що ненадання інформації на підтвердження виконання аналогічного договору не було підставою відхилення пропозицій, а тому це питання не може бути слугувати предметом розгляду органу оскарження за скаргою, і в такому випадку повернули цього учасника знову на кваліфікацію. В даному випадку тут була помилка замовника в тому разі, що саме він визначив підставу як відхилення саме надання неналежного обґрунтування, тобто ненадання належного обґрунтування. І, відповідно, те, що ну, було не подані документи по кваліфікаційній частині, він не зазначив про це у своєму рішенні про відхилення. Відповідно, антимонопольний комітет не взяв до уваги цю підставу і зазначив про це у своєму рішенні.
по даній скарзі прийнято рішення скасувати рішення замовника про відхилення тендерної пропозиції. Щодо наступної скарги, інший учасник так само був відхилений замовником за неналежне обґрунтування аномально низької ціни, і скаржник також подав наступну скаргу до антимонопольного комітету, в якою він відповідно навів розрахунок рівня виплат, надав документи і зазначив, що досягнута економія завдяки оптимізації удосконалення процесів андеррайтингу і надання страхових послуг, що сприяє досягненню дуже низького рівня виплат і що дає можливість учаснику надавати спеціальні цінові пропозиції, тобто знижки. Скаржник в своїй скарзі обґрунтував, що ж саме являється середнім рівнем виплат, що таке являється саме ця виплата, тобто це різниця між розміром страхових виплат до страхових платежів, так? Тобто низький рівень цих виплат являється саме сприятливими умовами для надання таких знижок. Замовник же, враховуючи умови пандемії, оскільки закупівля стосується страхових послуг на випадок захворювання ковідом, зазначив, що дуже високий ризик існує для медичних працівників, оскільки саме медичні працівники страхуються, вони дуже великий ризик мають інфікування вірусом COVID, і він очікував від учасника більш істотні і вагомі інформативні обґрунтовані зрозумілі пояснення. Тобто він почав обґрунтовувати свою скаргу своїми ж очікуваннями. Знову ж таки, він не зазначив, що в поясненні учасника не було зазначено, що ж посприяло низькому рівню виплат, і відповідно зазначив, що рівень страхових виплат є показником, який впливає на довіру споживачів до страхових продуктів, які пропонуються на ринку. І у рейтингу страхових компаній даного учасника немає. І в даному своєму обґрунтуванні відповіді на скаргу зазначив, що це, мабуть, свідчить про низький рівень страхових виплат, і у компанії, мабуть, сповідається політика отримання страхових відшкодувань, і страховик спробує будь-яким чином їх в подальшому знизити. Там багато іншого обґрунтування, однак в даному випадку не зовсім коректна дія замовника, якщо він буде намагатися своїми припущеннями все-таки обґрунтовувати позицію по відхиленню. В даному випадку замовник також зазначив про додаткові невідповідності пропозиції скаржника умовам документації, однак позиція антимонопольного комітету лишилась такою ж, як вона і була у скарзі під номером 1. Так? Тобто, оскільки тендерна документація не містила окремих вимог до порядку формування ціни пропозиції учасника, а також обґрунтування аномально низької ціни, відповідно, підстав для відхилення, тобто визначення неналежним таке обґрунтування, у замовника не було. І знову ж таки, тендерний комітет скасовує рішення про відхилення тендерної пропозиції, зазначає, що додаткові невідповідності у пропозиції скаржника не були підставою для відхилення пропозиції скаржника і не зазначені у протоколу замовника, тому знову ж таки не являється предметом розгляду антимонопольного комітету. Тобто, для бажаючих більш детально розібратися в даним кейсом, будь ласка, ви бачите посилання внизу. Презентація буде розміщена під даним вебінаром, і відповідно ви зможете перейти поцікавитися, яким же чином дійсно відбувалося обґрунтування. Цікава позиція по тому, як вибудовувалась і саме позиція скаржника, і обґрунтування замовника. Щодо наступного кейсу, другого, в даному випадку скаржник надав обґрунтування, що його ціна відповідає середньоринковим, ознаки завищення цін пропозицій конкурентів містяться, так, тобто це він вважає, що саме це призвело до визначення системою пропозиції аномально низькою, оскільки в такому разі, якщо наявна може бути змова у поведінці їх іншим учасникам, в такому випадку це не може бути належним орієнтиром. Також, відповідно, він пропонує спеціальну цінову знижку, він має таку знижку від виробників напряму, від яких він постачає товар. Його ціна нижча від роздрібних цін за рахунок зменшення норми прибутку, і учасник уже виконує аналогічні контракти. Контракти з постачання таких товарів, тобто за рахунок ефекту масштабування, дає також можливість йому здійснити зменшення ціни його. І знову ж таки, антимонопольний комітет визначив, що відхилення замовником такої аномально низької ціни за неналежністю обґрунтування
безпідставне, тобто документація не містила окремих вимог до порядку підтвердження обґрунтування аномально низької ціни. Тож на другому вже кейсі ми бачимо, що насправді проблематика, і яка підкреслюється антимонопольним комітетом, що замовник відповідно не визначає порядок і не визначає свої критерії, що ж він буде вважати належним обґрунтуванням, а що він вважатиме неналежним і буде відхиляти саме за це. І третій кейс у нас є, це закупівля послуг розробки проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок під існуючими забудовами. В даному випадку аномально низької ціни була визначена пропозиція фізичної особи-підприємця, який надав обґрунтування, що він за період господарювання має великий досвід надання послуг, що застосований ним процес роботи і схожість об'єктів дає можливість зменшити вартість послуг, що він не потребує витрат на проживання і відрядження працівників, відповідно, враховуючи його місце розташування у тому ж місці, де розташований замовник і об'єкти, то він буде мінімальні витрати нести на виконання тих робіт, які потрібно. Також, відповідно, він вважає, що оскільки він являється платником єдиного податку у розмірі 5%, це дасть йому можливість зекономити і, відповідно, замовнику зекономити у розмірі 15% відповідно до інших учасників закупівлі, які являються платниками ПДВ. В даному випадку учасник розписав все, що можна і що не можна. Як то кажуть, дуже багато інформації на обґрунтування своєї позиції. Замовник відповідно у своєму запереченні на дану скаргу обґрунтовував свою позицію і відбивав дані обґрунтування, які надані ФОПом, знову ж таки, і посилаючись на те, що схожість об'єктів в даному випадку не може зменшити вартість робіт, оскільки перелік послуг не може бути спільним по кожному об'єкту, послуги мають бути надані окремо. І знову ж таки, він говорив про те, що надані інформація, так, яка доступна, як учасник вважав йому персонально, вона доступна для всіх учасників і не може надавати йому якусь перевагу перед іншими або ж спрощувати якимось чином надання послуг за цими ділянками, які зазначені. Ну і знову ж таки, посилання на те, що він являється сертифікованим фахівцем, буде виконувати роботи самостійно, не прийнято замовником до уваги, оскільки, ну, навпаки, якби він не був сертифікованим фахівцем, він не міг би перемогти на цьому тендері, це являється обов'язковою вимогою. Не міг би навіть виконувати таку роботу. І знову ж таки, учасник зазначає про те, що закон не містить визначення поняття належного обґрунтування ціни пропозиції, тобто він на власний розсуд в довільній формі викладав обґрунтування, однак цим же посилу застосовує і саме його замовник. То що, оскільки закон і не містить визначення поняття належного обґрунтування, в такому разі і він також використав на свій власний розсуд, на свою оцінку належність цього обґрунтування, визначив як неналежним і відхилив. І знову ж антимонопольний комітет стає на бік скаржника, учасника і відповідно говорить про те, що оскільки, знову ж таки, тендерна документація не містила вимог до порядку формування обґрунтування, в даному випадку скасовується рішення про відхилення цього учасника, він повертається на кваліфікацію. Звертаю вашу увагу, і чому саме цей кейс наведений, мабуть, не з тої позиції, щоб ви застосували обґрунтування, яке використав учасник, а з тої позиції, щоб ви навіть проаналізували, шановні учасники, яким чином відбувалася все-таки надалі ситуація, тільки далі цікаво. Після скасування замовником рішення про відхилення учасника, система повернула закупівлю стану з розгляду і знову визначила ціну пропозиції аномально низькою, надавши один робочий день для надання обґрунтування. І в даному разі учасник не встиг надати обґрунтування, і тому надалі його пропозицію було відхилено. Тому, будь ласка, будьте уважними, оскільки така ситуація може бути не тільки з випадку, коли ви оскаржуєте аномально низьку ціну, а і для учасника, який слідує наступним після попереднього учасника, який визначений переможцем, і йде оскарження його, або ж навіть коли він має строк на надання
Грантування аномально низької ціни, тобто, якщо у вас визначать, можуть в будь-який момент, як то кажуть, не в будь-який, звичайно, але коли зазначений законом, так, і вас знову визначить аномально низькою ціною вашу пропозицію, щоб ви не пропустили саме строк в один робочий день для надання обґрунтування. Так. І наразі ми з вами переходимо до наступної теми нашої. Це 24 години на виправлення помилок, в якому разі вони надаються, чим вони надаються, яким. Будемо зараз говорити про всю дану тематику. І саме для того, щоб наші учасники більш розуміли правильно, що ж являється 24 години на виправлення помилок, в якому разі вони надаються. Тобто, що ми маємо розуміти? В законі передбачено, що надається можливість виправляти саме помилки у документах, підтверджуючих право підпису, і документах, які надані на підтвердження кваліфікації. Так, тобто ми говоримо про кваліфікаційні критерії, які встановлені у статті 16 цього договору, а також документи, які підтверджують право підпису договору або ж тендерної пропозиції. При цьому ви маєте право на виправлення, ви учасники маєте право на виправлення цих помилок, незалежно від того, в яку саме частину своєї тендерної документації замовник поставив таку вимогу. Оскільки навіть якщо він поставив вимогу про наявність у вас досвіду виконання аналогічного певного договору, наприклад, у якійсь технічній частині, так, або ж навіть у частині, яка стосується там уже етапу розгляду, чи в інший якийсь момент, так, ви бачите її, що вона не знаходиться у розділі, де передбачено підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям, в даному випадку все одно ви маєте його надавати. І якщо ви маєте ситуацію, коли дійсно замовник не надав вам можливість виправити помилки, якщо ви, наприклад, завантажили договір один, акт на виконання договору іншого, допустили помилку, так, то відповідно замовник має все-таки вам надати 24 години. Це зобов'язання за ним закріплено у законі. Якщо він вам не надає таке право на виправлення помилок, ви можете сміливо оскаржувати це до антимонопольного комітету. І, як свідчить практика, антимонопольний комітет стає на бік скаржника, тобто учасника в даній ситуації. Щодо того, яким же чином і коли учасник дізнається про те, що йому потрібно виправити помилки. Так? Тобто, на відміну від функціоналу аномально низької ціни, 24 години дає замовник. Тобто, в даному випадку система нічого автоматично не визначає. Замовник по закону за 2 робочі дні до закінчення строку розгляду зобов'язаний саме надати вам можливість завантажити документи на виправлення тих помилок, які були допущені. І в даному випадку, що саме робить замовник? Тобто у себе він складає протокол з відповідними виявленими, в якому описує виявлені порушення і визначає, яким же чином потрібно подати документи на усунення. В системі він публікує повідомлення, в якому обов'язково має зазначити саме перелік виявлених невідповідностей з посиланням на вимоги тендерної документації, у яких виявлено такі, згідно якими виявлено такі невідповідності у пропозиції учасника. А також має обов'язково зазначити перелік тієї інформації або ж документів, які саме має подати учасник для усунення тих невідповідностей, які були виявлені. Тобто норма закону говорить нам про те, що якщо замовник під час розгляду вашої пропозиції виявив невідповідності в інформації або ж та/або документах, які подані учасником у тендерній пропозиції, та/або подання, яких вимагалось тендерною документацією. В будь-якому разі, шановні учасники, аналізуйте самостійно свої пропозиції. І якщо ви навіть виявляєте, що не всі документи, не всі помилки знайшов ваш контрагент, замовник, він надає вам можливість виправити тільки одну помилку, у вас є можливість довантажити і інші документи, ви можете скористатися цією можливістю, тобто довантажити і інші документи, яких не вистачає у вашій пропозиції. Це значно підсилить ваші шанси на перемогу у такій закупівлі. Оскільки замовник уже приймає рішення і аналізує пропозицію з врахуванням або ж без врахування таких документів.
будь-якому разі, якщо ви навіть не завантажили ці документи, в такому разі, то чекайте на ваше відхилення. Щодо того, скільки разів можна виправляти помилки. Зважайте, що замовник дасть таку можливість лише один раз. Лише один раз буде надано повідомлення щодо одного учасника. І знову ж таки наголошую, що це зобов'язання замовника надавати можливість виправляти помилки. Тобто, якщо вас відхиляють за невідповідність кваліфікаційним критеріям, але не дали вам можливість виправити помилки, ви можете сміливо це оскаржувати до антимонопольного комітету. Для вас це буде можливістю виграти торги, отримати замовлення і не принесе великого збитку, оскільки, як ви знаєте вже зараз, так у разі виграшу, якщо ви впевнені в своїй позиції, кошти за скаргу повертаються. Наразі практика, яка складається, антимонопольний комітет стоїть на боці все-таки учасників, що в випадку, коли замовники не надають 24 години на виправлення, антимонопольний комітет відхиляє таке рішення про відхилення учасника і повертає на етап кваліфікації з зобов'язанням надати 24 години на виправлення таких помилок. Щоб більш чітко розуміти законодавство, тобто передбачено саме у частині 16 статті 29 таке зобов'язання давати 24 години на виправлення помилок. У разі, якщо ви таки не надали документи на виправлення помилок, які вимагалися замовником, ви будете відхилені відповідно до абзацу 6 пункту 1 частини 1 статті 31 закону. Тобто наявна стаття, пункт закону, який чітко передбачає підставу для відхилення замовником учасника. І повірте, учасники, замовники дійсно будуть відхиляти, оскільки у разі, якщо вони не відхилять на такій підставі, то вони будуть нести відповідальність адміністративну, яка чітко передбачена в розмірі досить великого штрафу. Щоб наразі побачити, хто ще не стикався з ситуацією, як працює функціонал на веб-порталі уповноваженого органу, тобто так, 24 години для усунення помилок, з'являється відповідна вимога з зазначення, коли ви маєте саме завантажити документи, і які саме документи ви маєте надати на усунення виявлених невідповідностей. І в даному випадку звертаю увагу, що якщо у нас функціонал аномально низької ціни працює протягом одного робочого дня, як ви звернули увагу, мабуть, там система була значена до 00 годин, так, то в даному випадку система рахує чітко 24 години з моменту завантаження відповідного повідомлення замовником. І в даному випадку стоїть також чітка дата, коли ви маєте довантажити документи, яких не вистачає. Замовники ж зі свого боку я прикликаю до того, щоб публікували вони все-таки і виявляли усі невідповідності у цих двох категоріях документів, які подаються, і відповідно учасники могли виправити свої помилки коректно для того, щоб не стикнутися з ситуацією, коли прийде моніторинг і буде перевіряти, чи все надали можливість виправити, чи взагалі надали можливість виправити, і яким чином розглядали пропозиції учасників. Так, і наразі якраз ми дійшли до моніторингу 24 години. Наразі ви бачите на екрані у нас два кейси наведено щодо того, яким же чином Державна аудиторська служба ставиться до застосування цього механізму 24 години. На першому кейсі ми говоримо про закупівлю палива. Згідно додатку 1 в тендерній документації відсутня була інформація щодо документів, які передбачені на відповідність вимогам статті 17. Тобто замовник виявив, що учасник не надав йому відповідну довідку по частині 2 статті 17, тобто це ми говоримо про те, що він виконав чи не виконав свої зобов'язання за раніше укладеним договором, що призвело до його дострокового розірвання чи застосування санкцій. І в даному випадку в своїй закупівлі він дав 24 години на виправлення такої помилки і відповідно надати можливість учаснику завантажити таку довідку в індивідуальній формі за власноручним підписом. Під час моніторингу було встановлено, що оскільки це не відноситься до жодної з категорій, тобто це не кваліфікаційні документи, це не документи, які підтверджують право підпису, в даному випадку це є порушенням норми
16 статті 29 закону. Тобто під час моніторингу встановлено таке порушення. Щодо наступної закупівлі, на порушення, знову ж таки, норм частини 16 статті 29, як встановила Державна аудиторська служба, замовник надав переможцю вимогу про усунення невідповідності, знову ж таки, по статті 17, яка не відноситься ні до кваліфікаційних критеріїв, ні до документів, підтверджуючих право підпису або тендерної пропозиції або договору про закупівлю. І, відповідно, також встановив це як порушення замовника. Цікавий цей кейс, що в даному випадку замовник вирішив вплинути саме на учасника і у своєму повідомленні про встановлення невідповідностей зазначив, що для виправлення ситуації, яка сталася, йому скоротили видатки, що учасник має внести зміни до цінової пропозиції і до проєкту договору про закупівлю і зменшити їх загальну суму, залишивши без зміни кількість і вартість товарів по іншим лотам. Тобто ця закупівля по одному з лотів найде. В даному випадку, тобто замовник ще і цей момент неправильно трактував, тому, будь ласка, уважно читайте, що саме пишуть замовника. Замовники, будь ласка, будьте уважними, що саме ви пропонуєте виправити, оскільки, знову ж таки, ціна договору, проект договору у нас не відноситься ні до кваліфікаційних критеріїв, ні до документів, підтверджуючих право підпису. Щодо практики антимонопольного, яка склала на застосування функціоналу виправлення учасниками помилок протягом 24 годин. Дуже багато цікавились думок, обговорень було щодо накладення кваліфікованого електронного підпису. Тобто, коли ми говоримо про те, що чи накладений електронний підпис, чи відноситься цей електронний підпис, чи відноситься він до документів, підтверджуючих право підпису. Так? І досить часто учасники, навіть іноді замовники, плутаються з цим поняттям. Так? І в даному випадку по цій закупівлі, це була закупівля по саме, як ви бачите, було відхилено в зв'язку з тим, що не накладено кваліфікаційний електронний підпис. І замовником законом не передбачено можливості розміщення замовником повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей, зокрема щодо накладення електронного цифрового підпису на тендерну пропозицію учасника. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що саме відсутність електронного підпису не дорівнює документам, які підтверджують право цього підпису. Це різні речі. І у разі, якщо електронний підпис не накладено, замовник має вас відхиляти не в зв'язку з тим, що ви там функціоналом 24 години не скористалися чи там скористалися, а за те, що саме скаржник не відповідав встановленим абзацом першим частини 3 статті 22 закону вимогам. В даному випадку для саме замовника не потрібно застосовувати функціонал 24 години, а вам, учасникам, рекомендую те, що ви зважали в будь-якому разі, накладайте кваліфікований електронний підпис. Оскільки, якщо навіть вам дадуть можливість виправлення, це може бути оскаржено іншим учасником. І, як ви бачите, практика складається таким чином, що в даному випадку антимонопольний комітет розрізняє ці поняття. Щодо наступного кейсу, це відхилення за невиправлення помилок учасником. Тобто в даній закупівлі в тендерному документації було передбачено надання оригіналу довідки в довільній формі, яка містить інформацію про наявність складських приміщень і їх приналежність. І замовник, відповідно, вимагав надати оригінал довідки у довільній формі, яка містить інформацію про наявність таких складських приміщень. Він не знайшов цю довідку у складі тендерної пропозиції. Скаржник зі свого боку вирішив не виправляти помилки і подав, відповідно, відхилено його пропозицію було замовником, і скаржник подав скаргу до антимонопольного комітету, в якій зазначив, що всі документи, які були потрібні, були ним поданим, і та
в складі тендерної пропозиції була подана довідка про наявність обладнання та нежитлового приміщення, тобто офісу, у складі матеріально-технічної бази, і надано також копію договору оренди цього офісного приміщення. В даному випадку він звертає увагу, що надати для усунення невідповідності додаткову довідку про складські приміщення не було підстав, оскільки всю необхідну і повну інформацію було ним надано у пропозиції. І якщо у нього складських приміщень немає, у цього учасника складських приміщень не було, то відповідна інформація і не подається, оскільки офіс не є складським приміщенням, він є нежитловим приміщенням. І знову ж таки, учасник вважає, що його приміщення абсолютно достатнє для того, щоб зберігати той товар, який замовляє замовник. І в даному випадку антимонопольний комітет знову ж таки став на бік скаржника і зазначив, що оскільки документація не містила визначення складського приміщення, тендерна документація замовника, в даному випадку замовник неправомірно відхилив пропозицію такого учасника. І надалі у нас ще один цікавий такий, можна сказати, бонусний, мабуть, кейс щодо судових рішень, судової практики. Що хочу зазначити і для учасників, і для замовників. Замовники, мабуть, більше цікавляться цією інформацією. Багато з вас, я думаю, чули. У нас наразі вже вийшло перше судове рішення щодо застосування функціоналу 24 години у публічних закупівлях згідно з новою редакцією закону. Це постанова Ріхівського районного суду Запорізької області, яка від 22 вересня 2020 року була вже винесена. Так? Трішки розкажу для усіх, про що мова. В даній постанові, про що закупівля. В даному закупівлі замовник відхилив пропозицію учасника через відсутність довідки про уповноважену особу і незасвідчення пропозиції кваліфікованим електронним підписом. Водночас він не надав учаснику 24 години для виправлення помилок, для усунення недоліків і надання відповідно даної довідки. Під час проведення моніторингу Державною аудиторською службою було встановлено порушення у таких діях замовника, зокрема порушення частини 16 статті 29 в частині саме ненадання 24 годин на виправлення помилок і усунення таких недоліків. Державна аудиторська служба склала адміністративний протокол на посадових осіб замовника і передала його відповідно до суду. За час судового розгляду в суді замовник стояв на позиції, що 24 години мають надаватись виключно для усунення недоліків, які містяться вже у поданих учасником документах. Тобто, якщо документ взагалі не був поданий, то замовник має відхиляти учасника без жодних других шансів на виправлення таких помилок. В даному судовому розгляді суддя став саме на бік замовника і додатково протрактував зазначену норму на свій лад, чим він, відповідно, створив нам певний прецедент. Одну хвилинку. Про що саме суддя зазначив у своєму рішенні? На думку суду, замовник може надавати 24 години на усунення недоліків у пропозиції виключно при наявності кількох поданих учасником документів, між якими існує невідповідність. У разі, якщо документи не були взагалі подані учасникам, відповідно, немає чого виправляти у таких документах, неможливо встановити, в чому полягає невідповідність. І на думку суду, таке загально в інших загальних нормах закону про публічні закупівлі немає жодного посилання на те, щоб учасник у разі неподання документів міг завантажувати нові документи, і замовник має право надавати право на виправлення таких помилок шляхом завантаження абсолютно нових документів, які взагалі навіть не було у складі його пропозиції. Як результат розгляду цього судового засідання, суд закрив провадження в справи у зв'язку з відсутністю подій і складу адміністративного правопорушення. І рішення замовника, тобто, лишилося в силі.
даному випадку, що маємо розуміти, знову ж таки, суддя зазначив, що навіть те, що не було накладено там кеп на пропозицію, так, оскільки Державна аудиторська служба посилалась лише на порушення частини 16 статті 29 в вигляді ненадання саме довідок, ненадання учаснику саме права на виправлення таких помилок, в даному випадку інші порушення, які були, до речі, встановлені під час судового розгляду, судом до уваги не приймалися. Наразі звертаю увагу учасників, що якщо трапиться аналогічна ситуація і судова практика буде складатися в цьому ж боці, і коли замовники не будуть давати можливість виправлення помилок шляхом дозавантаження тих документів, які ви не завантажили, покладаючись на те, що у вас, можливо, потім буде можливість довантажити їх, так, то це буде негативно для учасників. І зверніть увагу вже зараз, будь ласка, під час того, коли ви готуєте свою тендерну пропозицію, готуйте максимально всі документи, оскільки краще виправити той документ, який завантажений з помилками, ніж потім розбиратися у суді, що дійсно цього документу, чи мали ви можливість таку завантажувати, і чи замовник повинен був вам надавати таку можливість. Наразі ви бачите також на екрані для аналогії, для розуміння, і використання, до речі, учасникам, можливо, комусь доведеться доводити свою позицію в суді, пропоную скористатися рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва від 19 серпня 2020 року. Воно містить дуже багато цікавих позицій, в тому числі щодо практики Європейського суду з прав людини. В даному судовому рішенню воно не прийнято щодо ситуації з закупівлями по закону про публічні закупівлі. Тут відбулася судова справа за позовом учасника до Міністерства оборони України про визнання, знову ж таки, протиправним, скасування рішення про відхилення учасника і зобов'язання вчинити дії з визнання переможця. В даному випадку це закупівля, яка відбувалася згідно з законом про особливості закупівель для гарантованого забезпечення потреб оборони за переговорною процедурою, тобто в законі про забезпечення, про особливості закупівель для гарантованого забезпечення потреб оборони було передбачено ще саме стаття, яка визначала аналогічний функціонал виправлення помилок невідповідностей протягом 24 годин. В чому була сама суть ситуації? Тобто під час проведення переговорів було перевірено відповідність учасника кваліфікаційним критеріям, які були встановлені замовником і вимогам, зазначеним у статті 17. То робочою групою не було виявлено жодних невідповідностей під час проведення переговорів, перевірки документів, пакету документів, поданих учасникам. Невідповідностей встановленим критеріям не було виявлено і вимогам замовника, і, зокрема, навіть фактів зазначення в поданих учасником документах будь-якої недостовірної інформації. Однак, уже складаючи протокол, замовник зазначив, що у пакеті поданих документів не визначається нових пропозицій по кожному окремому лоту і не вистачає певних довідок. На що відповідно учасник зазначив, що довідки були ним завантажені раніше, оскільки взагалі справа дуже, трошки відійду від самого сюжету, закупівля досить складна. Для замовників буде цікаво почитати це рішення, оскільки в даному випадку відбулася ситуація з кількома оскарженнями судовими даної закупівлі, і відповідно строки на можливість здійснення якихось дій, знову ж таки, там відміни рішення про визначення переможця або ж скасування повідомлення про намір укласти договір, вони вже пройшли. І на той момент, коли суд повернув саме учасника і зобов'язав замовника скасувати рішення про визначення переможця, технічно в системі цього зробити було вже неможливо. І от в даному рішенні описується, яким же чином все-таки замовник вчиняв дії, і судом підтверджується обґрунтованість цих дій. Тобто, якщо ви втрапите, замовники, наприклад, втрапите в таку ситуацію, щоб ви розуміли, як себе поводити і яким чином все-таки суд на це дивиться, який всю нашу галузь законодавства аналізує, а не лише вибірково, як це робить антимонопольний комітет у розрізі конкуренції і дискримінації учасників. А учасникам це також досить значна така поміч в тому, як же ж все-таки відстоювати свою позицію, якими керуватись
рішеннями, діями і яким чином вистроїти свою цепочку, послідовність дій для того, щоб все-таки бути в межах закону і відповідно отримати замовлення, так, і відстояти свою позицію в разі, якщо замовник навіть десь не знає або десь не так щось виконує, да, норму закону. В даному повертаємось знову ж таки до закупівлі. Тобто, коли було за результатами переговору складено протокол замовнику, в ньому було зазначено, що під час аналізу поданого пакету пропозицій виявлені певні невідповідності. І, відповідно, згідно з зазначеною вже статтею, так, 6 закону, у разі виявлення таких невідповідностей, учасник має право усунути недоліки у документах, крім випадку підтвердження подання забезпечення цінової пропозиції. Він може здійснити це шляхом прикріплення уточнення нових документів в електронній системі, знову ж таки, протягом 24 годин з моменту ознайомлення учасника з такими недоліками на переговорах. І в даному випадку суд зазначає, що законодавець прямо гарантував учаснику закупівель, які проводяться відповідно до закону про особливості закупівель, для забезпечення гарантованих потреб оборони, протягом 24 годин з моменту ознайомлення на переговорах з недоліками прикріпити уточнення або нові документи в електронній системі закупівель. Користуючись цією нормою, учасник надав такі документи. Оскільки на той момент вже не було можливості завантажити їх в систему, даний учасник направив ці документи по пошті і, відповідно, замовник їх отримав, але, незважаючи на це, його пропозицію все одно було відхилено у зв'язку з тим, що учасник не усунув недоліки у поданих документах протягом 24 годин з моменту ознайомлення з такими недоліками. В даному випадку суд не підтримав замовника і став на бік учасника і зобов'язав замовника визнати цього учасника, скаржника, переможцем і укласти з ним договір. Знову ж таки, акцент для учасників. Суди розглядають справу в межах ваших позовних вимог. Тобто, якщо ви визначаєте просто зобов'язання в суді визначити вас переможцем, то відповідно вас і буде визначено переможцем. В даному випадку учасник зробив крок вперед і попросив навіть зобов'язати замовника вчинити дію, а саме укласти з ним договір. Хочу сказати, що це рішення також набрало законної сили. Апеляційну скаргу Міноборони, яка подавали вони для оскарження, було відхилено. Тобто, якщо постанова Оріхівського суду, наразі ми бачимо, що вона найсвіжіша, ми навіть ще поки не знаємо, чи оскаржується ця постанова, не прийнято рішення про розгляд в апеляційній інстанції, то в даному випадку, яке рішення є у іншій галузі, так, наші закупівлі для гарантованого забезпечення потреб оборони, ми бачимо, що це рішення набрало силу і скаржник відстояв свою позицію. Однак, хочу звернути увагу для того, щоб ви розуміли, що норми у законі написані різні, 24 години передбачені і в законі про публічні закупівлі, і в законі про особливості здійснення забезпечення потреб оборони. Оскільки саме у нормі статті 6, частини 4 статті 6 цього закону передбачено, що у разі виявлення невідповідності документів учасника встановленим вимогам або відсутності будь-якого із цих документів. Тобто в даному законі законодавець прямо передбачив, що у разі відсутності будь-якого з документів, то замовник має надавати можливість учаснику виправити, учасник має право виправити ці документи. У редакції закону про публічні закупівлі передбачено саме невідповідність між поданими документами і документами, які вимагалось подання. І дану норму наразі ми будемо чекати, яким же надалі чином будуть трактувати і наші перевіряючі, і, відповідно, також суди, антимонопольний комітет, відповідно, яким же чином буде страктована ця норма закону. Наразі моя презентація завершена. Дякую слухачам, які були разом з нами. Хочу сказати, що централізована закупівельна організація завжди слідкує за всіма змінами у законодавстві, які відбуваються. Крім того, що ми являємося адміністратором електронного каталогу, також централізована закупівельна організація наразі проводить закупівлі у добровільному порядку. В разі, якщо у вас дуже багато є питань з вашими закупівлями, ви можете звернутися до централізованої закупівельної організації, передати нам свої закупівлі і, відповідно, вже не мати клопоту, оскільки державна основа професійні закупівлі буде проводити саме закупівлі в ваших інтересах. Від вас буде потрібно надати потребу,
а від нас уже надати вам переможця, проаналізованого, досвідченого, який зможе поставити вам якісний товар. При цьому відповідальність, знову ж таки, лежить повністю на ЦЗУ адміністративно, так, за розгляд і за публікацію самопроведення самої закупівлі. Олено, якщо ти на зв'язку, я думаю, що ми можемо поспілкуватися на рахунок, я знаю, там було багато запитань, я зараз зупиню презентацію. Угу. Так, дякую, Ніна, дуже цікаво, особливо кейси розбирати. Питань було, правда, багато, особливо у формі реєстрації, і йдемо спочатку. Так. Якщо є інші помилки, крім тих, які можна виправити за 24 години, чи повинен замовник надавати цей час на виправлення, якщо вже відразу зрозуміло, що доведеться відхилити учасника? Угу. Тобто ми говоримо про те, що якщо в нього якісь документи, ну, наприклад, в нього є помилка в технічній частині, так? Тобто там товар не відповідає якомусь показнику, замовник з'ясовує, що там цього товару не, ну, не відповідає, і водночас виявляє, що в нього там недостатньо якогось довідки по матеріально-технічну базу, чи вона не так оформлена, на речі, так? А в даному випадку замовник уже дивиться на те, що яким же чином він буде відхиляти, так? Тобто це вже на розсуд замовника. Якщо замовник бачить підстави і відхилення за невідповідність технічній специфікації та вимогам у самої документації, які є, він відхиляє саме по цій підставі, і в даному випадку йому немає сенсу надавати 24 години на виправлення, оскільки підставою і зазначено в протоколі має бути саме невідповідність технічній частині. Якщо ж він зазначить у протоколі, що в нього і кваліфікаційні критерії, і технічна частина, то це вже буде, ну, тобто порушенням, оскільки він не надав можливість виправлення кваліфікаційних документів. Ну, тобто на розсуд замовника. Зрозуміло. На розсуд, да, на розсуд замовника, і тут вже пише в мене такий, я розумію, що в нас бізнес-сніданок для учасників загалом, але для замовників теж такий, щоб от ми зараз дивилися практику антимонопольного комітету, замовники часто кажуть, а в нього, крім того, ще й інші документи не так зроблені. Не так зроблені документи, але написали, що на відповідність кваліфікаційних критеріїв. Кваліфікаційні критерії учасник подивився, а що ж ви мені надали 24 години, пішов антимонопольний, виграв, повернули, час витратили. Так? Тому якщо замовник описує, то якщо він має зазначати, що це на відповідність саме тим моментам, і в такому разі йому не потрібно надавати 24 години. Якщо він описує, що там і кваліфікаційні критерії неправильно оформлені, і документи, підтверджуючи право підпису, то тоді він змушений буде надавати 24 години і потім вже за комплексом відхиляти. Зрозуміло, дякую. Далі питання про ЄЦП, ми вже говорили, але тут питання цікаве, тому що накладання ЄЦП і КЕП в одних випадках може підпадати під виправлення помилок за 24 години, а в інших може не підпадати. І залежить від того, чи прописана ця вимога у кваліфікаційних вимогах і в інструкції з підготовки тендерної пропозиції, і питають, чому немає однозначності в законі про закупівлі щодо цього питання. Не знаю, чи це за адресою питання, так? Ну, да, в даному, ну, я як уповноважена особа централізованої закупівельної організації на боці замовників в одному лагері з ними, скажімо так, так, і, ну, розумію, про що питання, але дійсно я не розробник закону, тому не можу вам сказати, чому немає однозначності з цього питання, але, ну, зараз спробую там порекомендувати вам, да, яким же чином діяти. Тобто питання в тому, що чому накладення КЕП або ЄЦП підпадає в одних випадках, в інших випадках не підпадає. Тобто, ну, тут більш детально потрібно розібратися, що мається на увазі, коли підпадає, коли не підпадає. Як ми вже говорили в одному кейсі, якщо не накладено взагалі КЕП на всю пропозицію, так, електронний підпис, то в даному випадку це не є підтверджуючий документ, документи, тобто тут немає підстав для надання 24 години, тут пряме відхилення, тобто, наскільки пам'ятаю, абзац 1, частина 3, статті 22, я вже говорила про це вже так, що це відсутній вимога саме передбачена законодавством, яку ви встановили в своїй тендерній документації. Це не документи, підтверджуючі право підпису, тут прямо можна відхиляти. Однак питання, що якщо вам надали, наприклад, якусь довідку в електронному вигляді, наприклад, ну, складена у файлі Word, і на неї мала бути накладений електронний підпис, а він не накладений. От в даному випадку ви можете дати 24 години на виправлення. Або ж, наприклад, пакет документів, поданий директором, а тут
довідку якусь ви бачите по кваліфікаційним критеріям, підписана вона якоюсь уповноваженою особою, якою ви не бачите документів, підтверджуючих право там підпису, так, наприклад. Тобто в даному випадку ви також можете попросити виправити, і цю довідку там підпише директор, який підписував всю пропозицію, вам надасть. Тому в даному випадку потрібно розрізняти, про що саме йде мова. І, в принципі, немає значення, де ж зазначив про це замовник. Знову ж таки, ми говорили, да, чи кваліфікаційна частина, чи в технічна частина, якщо це вимога стосується саме кваліфікаційних критеріїв, якщо це вимога стосується документів, підтверджуючих право підпису саме і пропозиції, або ж договору про закупівлю, тобто, ну, в такому разі маємо надавати. Сам підпис там підміняти, докладати, щось таке, то ні, це вже практика навіть антимонопольного показує, що не відноситься це документів, підтверджуючи право підпису. Так, ну, об'ємно розказала. Зрозуміло, дякую. Ще цікаве питання про надання довідки з МВС. Якщо замовник в тендерній документації прописує цю умову, що потрібно надати довідку про несудимість, яка видана не раніше дати оголошення учасника переможцем закупівлі у відкритих торгах. І був у постачальника досвід, що департамент інформатизації МВС не встиг видати довідку за 10 днів. І тоді чи можна вважати таку вимогу замовника дискримінаційною? Цікаве питання, трошки, мабуть, не в тему нашої сьогоднішньої там 24 години. Дискримінація учасників за неподання там певного документу переможцем по статті 17. Ну, я відповів, в нас був бізнес-сніданок по статті 17, тому, кажеться, свіжо. Це тема, яка зараз не вщухає. Дивіться, в даному випадку, якщо вам Міністерство внутрішніх справ, так, яке видає саме цю довідку, і не знаю, про яку саме довідку мова, можливо, це саме довідка про дитячу. Ну, взагалі, я пам'ятаю, що була ситуація. Тут написано про несудимість. Про несудимість, так. Да. То я розумію, що несудимість, там просто кілька підстав є. Ну, не суть. Була, дійсно, я пам'ятаю, ось пов'язана з виборами, ситуація, тиждень неможливо було отримати взагалі цю довідку від МВС, оскільки під час виборів усі люди, які балотувалися, вони подавали заяву, і сервер був перевантажений. Там близько 2000 запитів у день надходило, і 4 тільки з них були від учасників торгів, а все інше це були виборці. Відповідно, дійсно, реєстр не працював, але в даному випадку, щоб, наприклад, піти і оскаржити, що це дискримінаційна там вимога, наприклад, да, що це впродовж 10 днів, ви маєте підтвердити, що ви не маєте можливості отримати протягом цього строку цю довідку. Чому ви не маєте можливості? Тому що, як ви кажете, реєстр не працює. То в даному випадку вам потрібно буде обґрунтувати, а чому ж саме реєстр не працює, наприклад, звернутися до МВС, будь ласка, підтвердьте, що там за цей період часу неможливо отримати. Чи запит на доступ до публічної інформації, будь ласка, поінформуйте, за який час я можу отримувати цю довідку, за який час буде надана ця довідка. Так? Якщо вони вам пишуть, що надо за 10 днів, а за 15 або за 20 вони там її видають, чи реєстр не працює, там, чи ще щось, то тоді дійсно можна цим якось користуватися. Однак, знову ж таки, навіть якщо ви надаєте такий документ, розумієте, ніхто ж не заважає вам цю довідку замовити раніше. Тобто, навіть якщо вас не визначили переможцем, надання, отримання таких довідок, воно є безоплатним. Тому ви не обов'язково вам сидіти і чекати, коли вас визначили переможцем, потім замовляти довідку. Звичайно, за 10 днів вона не виготовилась, ви не встигли. Замовте її раніше, ще до того, як ви прийшли на відбувся аукціон, наприклад, так? Або ж момент аукціону, якщо ви розумієте, що там 5 днів, тут, да, в нас вже залежить, це євроторги чи відкриті торги, там різні строки. Замовте її раніше. Якщо ви бачите навіть таку вимогу, звичайно, ви можете звернутися до замовника з проханням описати цю ситуацію ще на етапі, коли у вас період уточнень іде, так, коли ви вивчаєте тендерну документацію, ви вже знаєте, що ось така вимога буде, ви вже розумієте, я можу не встигнути. Напишіть йому, будь ласка, вимогу, розпишіть ситуацію, що так, це буде складно, і в такому діалозі з замовником, я думаю, що він може піти вам на зустріч. Звичайно, це може бути також намагання замовника якось протягнути когось свого, от, обмежуючи такі строки, тому я все-таки замовників закликаю з такою ситуацією, яку я тільки що описала. В нас дійсно були проблеми з тим, щоб отримати довідку від МВС, оскільки от вибори і не було технічної можливості, МВС там
не знаю, чи отримали від нього підтвердження, що такий реєстр не працює чи ні, але це дійсно проблема, тому, будь ласка, замовники, не звужуйте коло можливостей для учасників, для тих учасників, які дійсно хочуть вам поставити товар за найбільш такою вигідною ціною, щоб і ви зекономили, і учасник собі там, да, підзаробив. А от такою вимогою ви і собі додаєте роботи, вам же ж його потім відхиляти, от, і учаснику ускладнюєте життя. Тобто давайте більш раціонально дивитися на норми законодавства і реалії життя, з якими ми працюємо. Ну, ось така в мене відповідь. Да, можна далі. Дякую, йдемо далі. Про аномально низьку ціну питання. Як бути в ситуації, коли замовник в закупівлі орієнтується на середньоринкову ціну, а один з учасників отримав від виробника акційну ціну. І цей учасник може відразу запропонувати на 50-60% нижчу ціну в тендері. Питання, власне, що робити, якщо, ну, чи цього учасника дискваліфікують відразу? По-моєму, ладно. Тобто, що робити, якщо... Я так розумію, що чи відхиляти, чи не відхиляти, да? Чи давати таку ціну, чи не давати? Так, надавати таку ціну, чи не надавати, ага. Тому що постачальник, це, який задає питання, пише, що цього учасника відразу дискваліфікують за ціну на 50-60% меншу. Так? Ага, все, да, я зрозуміла. Ну, такий, бачиш, який учасник добросовісний, спитався, чи мені потрібно завишати, чи ні, що... Думаєш, не хоче завищати. Бачите, шановні замовники, багато чую від вас, що постачальники такі погані, такі там питаються якось маніпулювати, витягнути все. Бачите, до нас усі які люди приходять, не хочуть підвищувати ціни, хочуть дешевше поставити, в них є можливість, от, а вони переживають, як же ж їм діяти. Зараз розкажу. Дивіться, в даному випадку учаснику не варто переживати, що його одразу дискваліфікують, оскільки система сама автоматично дає можливість надати обґрунтування цієї аномально низької ціни. Якщо ви переживаєте, що ви потім вас все одно відхилять, то в даному випадку практика антимонопольного комітету на вашому боці, тобто, ну там... Більше 90% зараз, не скажу точно, вона ж змінюється кожен день, коли антимонопольний комітет ставав саме на бік учасників обґрунтування аномально низької ціни. Якщо у замовника у тендерній документації визначено, що є належне або що є неналежне обґрунтування, виходячи з цих позицій, ви можете сформувати обґрунтування такої своєї ціни, яка ви дійсно хочете поставити ціну нижче, ніж замовник очікує отримати цей товар. І в даному випадку у вас не буде автоматичного відхилення. Тобто ви надасте обґрунтування, а замовник вже буде розглядати. Якщо це обґрунтування дійсно має під собою основу, так, воно раціональне, воно його, ну, знову ж таки, ну, не просто там написано, що я так хочу, да, я так бачу, а має під собою якийсь сенс, як ви сказали, що є у вас знижка від заводу виробника, ви з ним маєте, мабуть, якісь довготривалі відносини, хороші там працюєте, ви можете, наприклад, підкріпити це листом від цього ж виробника своє обґрунтування, що дійсно виробник вам підтверджує надання такої знижки, що дає можливість поставити ваш товар відповідно з такою ціною, яка буде на цьому тендері саме аномально низькою, але по суті це реальна ситуація. І ви можете скористатись відповідно також, будь ласка, презентації я і розказувала, і навела кілька прикладів, коли учасники обґрунтовували яким чином свою низьку ціну і в подальшому от вигравали в антимонопольному комітеті. Навіть якщо замовник вирішив там не розглядати і не допускати такого учасника до перемоги в тендері, відхилив його. Тому, будь ласка, не сприймати цей функціонал як такий, що обмежує вашу участь. Тобто, в даному випадку ви будете мати можливість надати обґрунтування, а замовник вже потім надалі буде приймати вашу пропозицію, ну або ж дивитися, якщо обґрунтування належно, то відхиляти. Так, і тут є наступне запитання теж про аномально низьку ціну. Наприклад, я зачитую. Компанія виграє тендер, занижуючи вартість послуг на 70%, подає обґрунтування у вигляді довідки в довільній формі про те, що це адекватна вартість послуг по місту Києву. Замовник підписує з таким постачальником договір, і всі задоволені. І питання, чи працюють взагалі цінововедення. Ну, тобто, якщо так.
Я зрозуміла, да, що робити, що шокується наші цей функціонал і так далі, да, знайома тема. Слухай, Олена, ну це, до речі, для цього учасника, який попереду ми тільки що розбирали кейс, а що мені робити, знижка від заводу виробника, так, ось, будь ласка, 70% нижче, люди працюють, все добре. Тобто, так, один за одним прямо відповідають, що ситуація дійсно складається. Оптимістичний розвиток сценарію. Ну, дивіться, питання в тому, що повертаючись до того, якщо компанія занизила ціну, надала просто довідку, яку обґрунтувала, що ну, адекватна вартість послуг по місту Києву. І замовник підписав цей договір. Тобто, ми вже говорили про те, що замовник обов'язково відхиляє, коли обґрунтування не надано, а коли обґрунтування надано, то він самостійно вирішує на власний розсуд, чи достатньо для нього цього обґрунтування, чи належне воно це обґрунтування. І він для себе приймає рішення, чи укладати з таким учасником договір. І в даному випадку, якщо він впевнений, що саме учасник виконає цей договір, то він може з ним, ну, тобто, укладати, якщо цьому обґрунтуванню достатньо. Якщо обґрунтування недостатньо, то відповідно він має право відхилити. Цей функціонал введений для запобігання демпінгу, коли був період, що дійсно учасники, постачальники починали демпінгувати, а потім, як то кажуть, відмовлятися від укладення договорів, відповідно для того, щоб виграв його попередник. І в такому випадку замовник витрачав багато часу на очікування, там період у нас там 10 днів на оскарження, потім ще 10 днів для того, щоб вибити від учасника таку відмову чи ще щось. І строки досить сильно порушувалися, а замовнику був потрібен товар, і тому, відповідно, законодавець ввів таку можливість функціональну, як аномально низька ціна. І в даному випадку ми стикаємося з волею замовника. Якщо відповідно у нього передбачено, якщо він визначив на свій страх і ризик, да, як то кажуть, такого учасника і визначив його обґрунтування належним, то це вже відповідно його відповідальність. І всі громадські організації, всі бачать, що це, як це. І ви можете також звернутися до антимонопольного комітету і спробувати довести, що ця ціна є необґрунтованою, так, і що обґрунтування неналежне, можливо, в принципі, антимонопольний комітет стане на ваш бік, якщо ви дійсно обґрунтуєте цю позицію. Якщо от ми вже говорили, до речі, раніше про належне обґрунтування, да, що має бути в обґрунтуванні, які саме позиції, на що можна спиратися. І, до речі, також ось була одна із справ, якщо я пам'ятаю, це був епіцентр компанії, яка, і, до речі, говорила і надавала замовнику перелік зріз на ринку, яка середньоринкова ціна на товари на існуючому ринку. І відповідно, що його ціна знаходиться в межах такої середньоринкової. Тому це відповідно, знаєте, як то кажуть, гонка вооружені. Тобто законодавець ставить одні обмеження, а недобросовісні там замовники, які є, вони вишукують в них лазейки. Це нескінченна така ситуація. От, але для добросовісних замовників, щоб їх убезпечити, то цей функціонал дійсно працює. Цікаво, дякую. Наступне запитання про 24 години. Знову тут такий об'ємний цілий кейс. Про те, що у абзаці 1 пункт 9 статті 26 Закону України про публічні закупівлі учасник процедури закупівлі виправляє невідповідності в інформації та або документах, що подані ним у своїй пропозиції, виявлені замовником після розкриття тендерних пропозицій шляхом завантаження через електронну систему закупівель уточнених або нових документів в електронній так, протягом 24 годин з моменту розміщення замовником повідомлення з вимогою про усунення невідповідностей. Тобто, якщо при кваліфікації учасник зазначає, наприклад, у довідці про аналогічний договір, договір з предметом, що не є аналогічним згідно тендерної документації, то при усуненні невідповідності замовник надає можливість такому учаснику повністю замінити відповідну довідку, надати коректний аналогічний договір. Це буде вже не виправлення помилки, а заміна документа. Чи дана ситуація буде розцінюватись як новий документ, і це буде вірно? Ну, тобто, чи можна завантажити новий документ замість такого, що не відповідає? Некоректного. Да, я зрозуміла. Ситуація так цікава.
Я дивлюсь, так наші учасники глибоко копають, з нормами так розписують питання. Це дуже приємно. Дивіться, дійсно це буде вірно, оскільки законодавцем передбачено можливість заміни документа, і саме замовник має встановити, яким же чином буде замінено той чи інший документ, тобто навіть не замінено, а виявлена невідповідність. Тобто він сам вам в повідомленні має вказати, що ви маєте завантажити. Зараз, до речі, я перегляну, в мене була витяжка з ця статті. Десь. Це ми саме 24 години, да? Да, наша норма в законі говорить, що виявив невідповідність у інформації документах, які подані учасником, та або подання яких вимагалось тендерною документацією. Тобто норма звучить так, що саме документи, які подані, і подання яких вимагалося. Ну, тобто ситуація, наприклад, та сама, що коли є довідка за формою, там є певні, наприклад, ну як про працівників пишуть, так, стаж, спеціальність, досвід роботи. І він подає там стаж, спеціальність, досвід роботи. То немає невідповідність формі, яка зазначена в тендерній документації. Тобто, це саме невідповідність між поданим документом і документом, подання якого вимагалось в тендерній документації. Це повністю відповідає нормі закону, і в даному випадку саме замовник має виписати, що виправити подану невідповідність шляхом, тобто завантаження там довідки, яка там відповідає по формі, чи там ну, чи іншу. Так? І це саме буде правильним моментом, якщо ви, наприклад, цю довідку надасте саме у вигляді в тому, який відповідає вимогам тендерної документації. Однак не рекомендую учасникам, як то кажуть, хімічити. Було також запитання, до речі, а чи тою ж датою виправляти ту довідку. Да, якось, що ви там її завантажили 15 квітня, вам дали можливість виправити помилки десь там 26 квітня, і ви завантажите нову довідку, таку саму, тільки від 15 квітня, і кажете, що це та сама довідка, то ви ж розумієте, що це може підпасти ще під ознаки кримінального порушення, як підробка документу. От, щоб, і це ж видно, розумієте всім. Тому, будь ласка, сформуйте документ, у вас є офіційна можливість завантажити виправлений документ, виправити, і це буде правильно і прийнято замовником. Да, можемо далі. Я думаю, що я відповіла. Так, дякую. Питання, чи потрібно загружати протокол про виправлення помилок, чи достатньо заповнити необхідні поля в системі? Ага, це, мабуть, замовника запитання. Так. В даному випадку протокол ви складаєте в будь-якому разі, але завантажувати в систему його не потрібно, оскільки навіть законодавець говорить, що потрібно завантажити повідомлення. Тобто не протокол, якщо ми знаємо, коли в євроторгах зобов'язано завантажувати протокол розгляду, так, за певною формою була в нас вимога по 490-му наказу, то наразі повідомлення. Повідомлення з певними конкретними даними. І ось, до речі, на слайді можна переглянути також в мене, як виглядає те повідомлення. Що там має бути? Навіть, наскільки я знаю, по функціоналу майданчиків, там одне поле передбачено, в яке виставляєте текст. Тобто там немає у вас можливості навіть довантажити певний якийсь документ в вигляді протоколу. Це ну, буде і недоречно, і в законі цього не передбачено. Тому, будь ласка, ви протокол складаєте у себе, залишаєте, а на майданчик, відповідно, ви вантажите певне повідомлення. Якщо ви хвилюєтеся за те, яким чином воно буде розпізнано, будь ласка, ви можете у своєму протоколі зазначити, що рішенням там тендерного комітету або повноваженої особи, хто у вас працює, ви зазначаєте, що розмістити повідомлення на веб-порталі уповноваженого органу такого змісту. І в лапочках визначаєте саме текстове повідомлення, яке ви розміщуєте, і у вас буде повна відповідність вашої документації того, що на порталі. Дуже цікаво. Ще питання знову про 24 години. Це вже з коментарів у Фейсбуці під трансляцією. Чи можна протягом 24 годин виправити помилки не лише ті, які зазначив замовник, а й ті, що знайшов учасник? І конкретно учасника цікавить кошторисна документація, чи можна її замінити?
В даному випадку, тобто, дивіться, ви можете, звичайно, виправити, довантажити ті документи, які учасник не знайшов у вашій пропозиції, так, наприклад, але знову ж таки, це стосується тих документів, які відпадають під кваліфікаційну частину або документи, які підтверджують право підпису. Якщо ви говорите про кошторис, тобто документи, які стосуються розрахунків, так, то, от, приклад, який в нас був, так, про те, що цінову пропозицію там просили довантажити, зменшити ціну договору, деякі замовники просять. Це не відноситься до цих документів, і замовнику не слід використовувати такі, навіть якщо ви їх довантажите, до розгляду, оскільки є певний строк, протягом якого ви подаєте тендерну пропозицію. І якщо ви у складі вашої пропозиції з'явилися інші документи, які подані пізніше, наприклад, цієї, так, цього строку, то замовник просто не повинен брати їх до уваги. І це, ну, ми знаємо, що така можливість взяти інші документи до уваги стосується лише виправлення помилок протягом 24 годин для кваліфікаційної частини і підтверджуючих права підпису документів. Ну, от. Ось так. А учасникам, звичайно, я рекомендую довантажувати документи в розрізі цих двох категорій. Замовнику тут вже буде питання до нього, оскільки наразі моніторингом встановлюються порушення, якщо відхиляють, коли немає деякої кваліфікаційних документів, і рекомендую їм дуже уважно переглядати, і коли вони дають повідомлення про намір, вибачте, не про намір, а повідомлення про можливість виправлення помилок, зазначати усі помилки, які ви знайшли у пропозиції учасників, все, щоб потім визначити, що учаснику можна надати, і коли учасник їх завантажує, то відповідно до цих виявлених невідповідностей документи ви приймаєте і закриваєте оці проблемні моменти, які є у пропозиції учасників. В такому разі ви будете захищені і під час перевірок ДАСУ, і під час оскарження в антимонопольному комітеті, якщо хтось щось з інших учасників, наприклад, з'ясує, чи громадські організації, там, чи ще хтось, да, і будуть звертатися за такими моментами, оскільки Державна аудиторська служба зараз складається така практика, що навіть якщо вона не знаходить, ну, тобто, там 24 години дав, не дав, якщо в пропозиції немає таких документів, то відповідно він і такого учасника визначено переможцем, то відповідно Державна аудиторська служба визначає це саме як порушення за те, що замовник не відхилив пропозицію такого учасника. Ну, я думаю, що нас дивиться багато замовників, тому що дуже багато запитань від замовників в коментарях Фейсбуку. Ну, це мені здається цікаво, що як діяти замовнику, коли після опублікування повідомлення про помилку він виявив іншу помилку, яку не вказав у повідомленні. Чи може він додати її якомусь чином до повідомлення? Ну, тут питання функціоналу майданчику. Ну, я думаю, що технічно такої можливості немає, і в законі такої можливості немає. Тобто, у разі, якщо законом передбачено один раз ви надаєте можливість виправлення помилки. Тому, будь ласка, читайте одразу все уважно. І давайте, ну, тобто, аналізуйте повністю все на відповідність вашої тендерної документації. Ви ж її складали, ну, по суті. От, вам же ж її перевіряти, і давайте всі помилки. Можна ще раз надати виправлення, можливість виправлення помилок в тому разі, коли буде оскарження. Тобто, якщо ваше рішення буде оскаржено і антимонопольний комітет його там скасує, то ваша повернеться стадія закупівлі на етап кваліфікації. Знову ж таки буде можливість надати виправлення, можливість виправлення помилок протягом 24 годин. Ми так активно працюємо, я трішки заговорююсь. Так, я думаю, що ми на цьому, мабуть, закінчимо. Останнє запитання, чи можна до вас телефонувати щодо консультації? Цьому завершення. Гарне запитання, да, це. Ну, я як людина сама по собі, то вже знаєте, особисто від себе, я ніколи не відмовляю в консультаціях, але ж розумієте, також ми всі люди, всі працюємо, тому в силу можливостей якусь там невеличку консультацію я зможу, звичайно, надати. Мені можна писати і в Фейсбуці я є, так, і з цим посиланням мене тегає часто Прозоро, дякую. От,
Тобто, звичайно, до мене можна звертатися, однак хочу сказати, що якщо є якісь такі питання, які потребують більш глибокого аналізу, тобто у нас централізована закупівельна організація включається також в роз'яснювальний процес. Тобто ми можемо навіть цією організацією там надавати послуги щодо того, щоб консультаційні якихось, так, якщо вам потрібно супроводити якусь закупівлю, крім того, що я говорила, що і провести, так. Також у нас проходять навчальні семінари, тобто на яких також виступаю я, і в нас запрошуються різні фахівці значні, ми часто робимо розсилки, публікації про це. Тобто джерел, в яких ви можете знайти інформацію, дуже багато. ЦЗО завжди виходить на зустріч і замовникам в першу чергу, і ми завжди слідкуємо за законодавством, намагаємося надавати роз'яснення, оскільки дійсно наша організація – це така, мабуть, перша організація в Україні, яка ось створює, має таке положення, яке дійсно ми сторімо на боці замовників, однак водночас ми тісно співпрацюємо з ринком постачальників, оскільки у нас працюють технічні фахівці сильні, які дійсно можуть визначити особливості і формування предмету закупівлі, і яким чином, що там являється дискримінацією, конкуренцією і так далі, і так далі. Дуже багато понять, тому, в принципі, не тільки я фахівець, якщо нас взагалі комплексом взяти, то ми, в принципі, дійсно можемо надати значну допомогу. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми відкриті для усіх, буду всіх рада бачити, чути, спілкуватися по силі, по моїй можливості і власним силам, да, зможу допомагати. Дуже дякую, Ніна. Я хочу сказати, що ви також можете звертатися до Прозоро, або до сторінки Прозоро, або до кол-центру Прозоро, і вам там обов'язково нададуть відповідь. На цьому ми закінчуємо наш бізнес-сніданок. Дякую і Ніні, і всім, хто до нас приєднався, і до зустрічі на наступних сніданках. Всім до зустрічі!